Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Сьогодні у Тернополі розпочали опалювальний сезон. Запрацювали найбільші котельні. Про це повідомив прес-секретар Тернопільміськтеплокомуненерго Олександр Лазарчук. Він також сказав, що працівники інженерно-технічного відділу підраховують, скільки котелень запрацювали у місті. Точну цифру нам повідомлять, коли завершать підрахунок. У ДТП, що трапилося 21 жовтня о 21:10 на дорозі між Чортковим та Копичинцями, травмувалися 7 людей. Зіткнулися Audi 80 і Renault Megane. Як повідомила речник патрульної поліції Катерина Басалига, один з автомобілів виїхав на смугу зустрічного руху, де в'їхав в інший транспортний засіб. В одній із автівок їхала сім'я – чоловік, дружина та двоє синів. За інформацією старшого лікаря зміни швидкої Марії Вовчук, на місце аварії виїжджали 4 бригади медиків. Травмованих госпіталізували до Чортківської районної лікарні, повідомив сьогодні телефоном головний лікар Чортківської районної лікарні Роман Чортківський. Життю сімох травмованих зараз нічого не загрожує. Двоє дітей знаходяться у відділенні травматології, четверо дорослих у реанімації. Ще одному травмованому надали амбулаторне лікування. В результаті аварії до нас потрапило 7 людей. Першої машини четверо, це сім'я з Горішньої Вигнанки. Хлопчик 9 років, перелом правого стегна, прооперований вечором. Другий хлопчик 7 років, перелом правого стегна, зараз готується до операції, буде прооперований. Батько 27 років, діагноз, закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, забій органів грудної клітки, перелом обох кісток лівої гомілки. На реанімаційному відділенні. Мати 28 років, перелом поперекового відділу хребта і поперечні відрості ще переломані. Сьогодні нашим транспортом маму відправляємо в обласну лікарню травматологічного відділення. Друга машина, трьох їхало. Всі жителі Нового Нижбірка Гусятинського району. Перший, 21 рік, закрита черепно-мозгова травма, забій головного мозку. Другий, 21 рік, закрита черепно-мозгова травма, забій головного мозку важкого ступеня. Зараз знаходиться на керованому диханні під впливом седативних препаратів. І третій, 26 років, не постраждав, амбулаторно надано йому допомогу і пішов додому. До України сьогодні повернулися учасники юнацьких олімпійських ігор, що проходили в Буенос-Айресі. Серед них і тернопільська гімнастка Анастасія Бачинська. Спортсменів у Києві в аеропорту Бориспіль зустрічали їх рідні та шанувальники. Анастасія Бачинська на юнацьких олімпійських іграх 12 жовтня здобула бронзу у багатоборстві, 13 жовтня посіла 4-те місце в опорному стрибку і 6-те у змаганнях на брусах. І 15 жовтня здобула бронзу у вільних вправах. Сьогодні ми повернулися з Олімпіади. На Олімпіаді було дуже цікаво, але дуже все розтягнуто. Більшості ми виступаємо, ну, максимум 4 дня, 3 дня. Цей раз ми виступали всі 7 днів. Дуже було тяжко зібратися після змагань, тому що ще перед змаганнями або після були тренування. А так, змагання дуже класні, дуже велике селище було. Дуже сподобалася Аргентина. В багатоборстві зайняла 3-те місце. Звичайно, я могла краще. Взагалі, я попала на всі види змагань, але виборола медаль тільки на вільних справах. Зазначу, від України на юнацьких олімпійських іграх виступали 55 олімпійців у 22 видах спорту. Загалом змагалися майже 4 тисячі спортсменів. Завершилися юнацькі олімпійські ігри 18 жовтня. Цієї ночі на Тернопільщині трапилося 2 пожежі і обидві у Тернополі. Горіли 2 автомобілі. О 1:26 на вулиці Корольова полум'я спалахнуло у моторному відсіку автомобіля «Фольксваген». Пошкоджено моторний відсік та салон автомобіля на площі 2 квадратних метри. І о 1:48 на вулиці Миру також горів моторний відсік автівки «Renault Duster» та салон на площі 2 квадратних метри. Рятувальники вогонь загасили, причини пожеж і матеріальні збитки – встановлюють. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа.
Сьогодні деякі будинки Тернополя до 17-ї години залишатимуться без світла. А саме, без електропостачання будуть будівлі, що за адресами. Вулиця Назарія Яремчука, вулиця Тбіліська, вулиця Петриківська, вулиця Братів Гжицьких, вулиця Гетьмана Виговського, будинки від 1-го до 24-го, вулиця Тісна, будинки від 11-го до 14-го. Послуги тимчасово не надають через проведення ремонтних робіт, повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. І про погоду. Завтра в області хмарно з проясненнями. Можливі дощі, вранці невеликий туман. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Ірина Куфлінська. За її словами, завтра можливі пориви вітру від 15 до 20 метрів за секунду. Температура повітря коливатиметься від 0 до 11 градусів тепла. На завтра очікуємо хмарну погоду з проясненнями, часом невеликий дощ. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер західний, вночі 3-8, вдень 7-12 метрів за секунду. Вдень можливі пориви місцями 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 0-5 тепла, вдень 6-11. По місту очікуємо температуру повітря вночі 0-2 тепла, вдень 7-9. І на цю годину у мене все. Більше новин дивіться о 17:00 і залишайтеся разом з нами, аби знати найважливіше.